Боевики на оккупированных территориях морят людей голодом и забирают деньги у местных жителей. Об этом сообщают в СНБО. На рынках Донецка втридорога перепродают гуманитарную помощь, а за то, чтобы снять свои же деньги по карточке, местным приходится платить процент террористам. Через відсутність працюючих банкоматів та банківських терміналів мешканці селища міського типу Новий Світ Старобішевського району Донецької області вимушені користуватися послугами посередників для отримання готівки з банківських карток, сплачуючи їм при цьому 10% від суми.